Завтра, 31 березня, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко має виступити перед парламентом, перед народом. Як натякає Скабєва, російська пропагандистка, він буде говорити про розміщення на території Республіки Білорусь ядерного зброєння. Давайте почуємо, як Скабєва трактує можливий виступ Лукашенка. Новости сенсационные. Президент Лукашенко обратится с посланием к белорусскому народу и парламенту 31 марта. Как там сказали американцы, мы не видим факта того, что Россия передает Беларуси ядерное вооружение. Мне кажется, они могут начинать видеть факт этого, ну или во всяком случае 31 марта прояснить. Як розміщення тактичної ядерної зброї, по-вашому, пане Андрію, змінить характер російсько-української війни? І чи впливатиме присутність ракетних військ, ядерних ракетних військ Росії на території Білорусі на фіналізацію російсько-української війни? Чесно кажучи, думаю, що на безпосередній перебіг війни, на перебіг воєнних дій на фронті це не вплине взагалі ніяк. Тому що, по-перше, я впевнений, що російська ядерна зброя, принаймні тактична, вона знаходилась на території Білорусі і раніше. І Росія абсолютно нічого не заважала в будь-який момент направити на територію Білорусі будь-яку кількість озброєння, в тому числі ядерного, для того, щоб вона знаходилась там. Тому що Білорусь вона є фактично окупована Росією зараз країна, і Росія робить, російська армія робить на території Білорусі все, що вона хоче. Новини тут ніякої немає. Це якби там була новина, що Росія розмістила свою ядерну зброю, не знаю, там, якійсь країні, там, не знаю, навіть в тому ж Казахстані, умовно кажучи, ну це була б якась новина, тому що це було б щось несподіване, щось таке, що ми там не очікували. В даному випадку, якщо російська зброя знаходиться в Білорусі, це не новина, тому що Білорусь ми вже розглядаємо, особливо після подій, які були 24 лютого, коли з Білорусі була атака на Київ і на Чернігівщину, то, в принципі, ми розуміємо, що весь кордон з Білорусію – це лінія фронту, така ж сама, як і лінія фронту, кордон з Росією, і там, де безпосередньо зараз ідуть бої. Тому нічого тут нового, якогось там кардинального я не бачу. Я думаю, що це більше за все певна інформаційна спецоперація, більше потрібна зараз Росії для того, щоб далі лякати Захід. Казати, от дивіться, ми там ядерна зброя, вона там ще ближче до ваших кордонів. Послухайте, ну ядерна зброя Росії, вона в Калінінграді знаходиться. Це західніше, ніж Білорусь. Ну, з точки зору там можливостей якихось доставок цієї зброї і так далі. Тобто, ну, я не бачу в цьому якоїсь кардинальної події. Все одно я вважаю, що ризик застосування ядерної зброї, ну, він є вкрай низький. Так, його не можна списувати з рахунків, тому що ми дійсно маємо справу з божевільними. Але все-таки я вважаю, що наразі немає якихось ознак того, що цей ризик суттєво збільшився від того, що Росія заявила офіційно, що от їхня зброя буде на території Білорусі. Це нічого глобально не змінює. Я думаю, що це скоріше зараз навіть Росія думає, що вона цим буде залякувати, там, західні країни. А мені здається, що навпаки, зараз це вже скоріше працює, це буде ще більше стимулювати західні країни, допомагати Україні, посилювати свою військову присутність на кордонах з Росією і так далі. Тобто я думаю, що глобально цей крок навряд чи взагалі на щось вплине.